1907 рік, США, чергова економічна депресія. Компанії скорочують витрати, банки закривають, підприємці затягують паски. Вільям Ріглі-молодший робить дещо кардинально протилежне. Закладає все, що має, і бере кредит на $284 тисячі, щоб витратити їх на рекламу жувальної гумки. Його бухгалтер, мабуть, думав, що шеф збожеволів. Ріглі міркував інакше. Якщо всі мовчать, то саме час кричати якнайголосніше. За рік продажі Wrigley's Spearmint злетіли від $170 тисяч до 3 мільйонів. Тоді він сформулював принцип, якого дотримувався все життя. Tell them quick and tell them often. Кажи їм швидко і скажи їм часто. Але за цим висловом прихована ціла філософія, яка перевернула не тільки ринок жувальної гумки, а й саму ідею того, як продавати. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Ті з вас, хто дивилися телебачення у 90-ті роки, точно пам'ятають оцю рекламу. Саме тому ми вирішили поностальгувати і розказати вам історію про хлопця, якого ніхто не міг зупинити. Вільям Ріглі народився 1861 року у Філадельфії. Батько був виробником мила і квакером із англійським корінням. Мати теж квакерка. Родина набожна, строга, впорядкована, які вимагають основні принципи релігійної спілки друзів, пацифістів і шанувальників божественної присутності в кожній людині. Вільям не описувався в жодної з цих набожних характеристик. Його виганяли зі школи регулярно. В 11 років він уже сам утік із дому до Нью-Йорка. 3 місяці жив на вулиці, продавав газети, вивчав велике яблуко середини. Коли настали холоди, то повернувся додому. Батько послав його назад до школи, та незабаром Вільяма вкотре вигнали. Цього разу за те, що жбурнув пиріг у табличку з назвою школи. Батько здався і поставив сина на фабрику місити мило. 10 годин на день дерев'яною лопатою. За $1,5 на тиждень. Можливо, гадав, що це промиє мізки хлопцю. Це справді спрацювало, проте не так, як планував батько. У 13 років Вільям заявив, що хоче продавати, а не виготовляти. І більше ніколи до виробництва не повертався, тільки до продажів. Роками він їздив по штатах із возом мила. Навчився найважливішого, що уважніше ти до покупця, то ліпше продаєш. Ріглі сам розвантажував ящики, сам розставляв товар на полицях, сам обирав найкраще місце в магазині. Не тому, що мусив, а тому, що розумів. Продавець, якому довіряють, продає більше. 1891 року у свої 29 Ріглі переїхав до Чикаго з $32 у кишені. Зараз це приблизно $1000 на нинішні ціни. Але бізнес розпочав не на ці гроші, бо ще до того ж позичив $5000 у дядька з умовою взяти двоюрідного брата у партнери і розпочав власну справу. Спочатку Ріглі продавав мило батькового виробництва і на подарунок до кожного ящика давав банку розрихлювача для тіста. Незабаром виявилося, торговці просять більше розрихлювача і менше мила. Ріглі не засмутився, а просто взявся за розрихлювач. Тепер він продавав розрихлювач і на подарунок давав 2 пачки жувальної гумки від виробника Zeno Manufacturing. Незабаром виявилось, люди готові платити за гумку, а розрихлювач їх цікавить менше. І Ріглі знову не засмутився, а взявся за гумку. Цього разу Ріглі зрозумів, гумка – це і є його продукт, і надалі не помилявся. 1892 року він випустив перші власні бренди – Лотта і Вазер. 1893-го з'явилися Juicy Fruit і Spearmint – 2 смаки, які існують досі. 1914 року Double Mint. Ріглі зрозумів найголовніше – правильний продукт іноді ховається за неправильним. А тому й не вигадував нічого, він просто слухав ринок уважніше за решту продавців. Коли Ріглі вийшов на ринок, то там уже перебував понад десяток конкурентів. 1899 року 6 найбільших із них об'єдналися в гумковий трест і запросили Ріглі приєднатися. Він відмовив і залишився сам супроти 6. Це було схоже на самогубство, але Ріглі мав козир. Він мислив не як виробник, а як продавець. Його перший великий внесок у роздрібну торгівлю – це спеціальна вітрина для гумки. До Ріглі жувальну гумку тримали де заманеться. Він домовлявся з магазинами і ресторанами. Гумка стоїть біля каси, там, де покупець вже лізе в кишеню по гаманець. Сьогодні це здається очевидним. Шоколадки, гумки біля кас є скрізь. Ріглі опрацював цю концепцію першим. Другий козир – реклама у масштабах, яких до нього ніхто не бачив. Ріглі скуповував білборди цілими маршрутами. Одного разу він купив 117 рекламних щитів поспіль між Атлантик-Сіті і Трентоном. Просто, щоб уся дорога була в
створював Рігліс. Він виходив на перші шпальта газет, які обожнював читати ще від часів утечі до Нью-Йорка. 1915 року Ріглі купив телефонні довідники всіх штатів США, зібрав 1,5 мільйона адрес і надіслав кожному і кожній по 4 пластинки гумки. Безкоштовно, просто в конверті. Логіка була брутально проста. Якщо людина має телефон, а телефон тоді був розкішшю, то вона може собі купити гумку. Треба лише, щоб вона скуштувала. 4 роки по тому, 1919-го, він повторив акцію, але вже на 7 мільйонів адрес. Кількість людей з телефонами зросла, і кожен з них отримав конверт від Рігліс. Це була одна з перших на світі масових директ-мейл компаній у сучасному розумінні. Сьогодні ми називаємо це семплінгом. Ріглі просто робив це, і це працювало. Семплінг – це маркетинговий інструмент, який полягає у надаванні потенційним покупцям зразків продукції. Дегустація їжі і напоїв – це його частина, яка охоплює конкретно гастрономічне виробництво. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Тут важливо згадати про одне ім'я, яке насправді заслуговує на окрему увагу. Джон Колган, фармацевт із Луїсвіля, Кентукі. У 1860-ті роки він варив сироп проти кашлю і якось придбав цілий вагон чиклу. Сировини з тропічного дерева, яку тоді використовували для різних цілей. Чиклу виявилося так багато, що Колган вирішив зробити з нього гумку. Він змішав чикл із бальзамом Толу, тим самим, який додавав до свого сиропу проти кашлю, і отримав першу на світі ароматизовану гумку. Назва її Тефі Толу. Саме ця технологія, поєднання чиклу з натуральним ароматизатором, стала основою всієї сучасної гумкової індустрії. За однією версією, Ріглі познайомився з жувальною гумкою Колгана на всесвітній виставці 1893 року в Чикаго, де Колган торгував своєю Тефі Толу і здійснив там справжній фурор. Саме того таки 1893 року Ріглі випустив Juicy Fruit і Spearmint. Компанія Колгана процвітала і була продана 1911 року. Сам Колган помер 1916-го. На відміну від Ріглі, він не вклав грошей у острови і бейсбольні клуби, а тому був у певному сенсі забутий історією. Ага, точно, острови і клуби. До 1919 року Ріглі вже міг собі придбати острів. Острів Санта-Каталіна, Каліфорнія, 22 кілометри завдовжки, за 25 кілометрів від берега. Обійшовся у $2 мільйони. Нині це десь 40 мільйонів. Ріглі збудував там готель, казино, провів комунікації, засадив деревами і квітами, відкрив виробництво плитки і посуду з місцевої глини. Бейсбольний клуб Chicago Cubs він почав купувати ще 1916 року. Спочатку невеликий пакет акцій, а згодом поступово докуповував. До 1921 року контрольний пакет був у нього. Стадіон команди назвали Ріглі Філд. Зв'язок між гумкою і бейсболом не випадковий. Ріглі першим почав масово продавати гумку на стадіонах. Те, що глядачі, часто самі гравці, жують під час матчу, це він зробив. Що залишилося сьогодні? Ріглі помер 1932 року. Компанія переходила від сина до внука і правнука, доки 2008 року праправнук не продав її компанії Марс за $23 мільярди. Але спадщина, яку складно виміряти грошима, інша. Ріглі придумав ставити товар біля каси. Він довів, що реклама у кризу – це не розкіш, а інвестиція. Він показав, що безоплатний зразок може зробити більше, ніж будь-яка обіцянка. Він навчив американців жувати, і за кілька десятиліть американські солдати отримували жувальну гумку в бойових пайках, бо вона знімала напругу і зволожувала рот на довгих маршах. Різниця між Ріглі і тисячами інших бізнесменів, які теж помилялися, полягає в тому, що він не тримався за помилку, просто пересідав на новий товар і починав знову. Будь-хто може зробити гумку, казав він. Фокус у тому, щоб її продати.